напрямка моя цих проєктів є різноманітні, вони не змінюються впродовж декількох років. На першому місці у нас посідають проєкти, які займаються захистом довкілля та впровадження енергоефективних технологій. Друге місце посідають проєкти, які займаються підтримкою розвитку органів місцевого самоврядування, впровадження реалізації реформи децентралізації, а також взагалі державного урядування і місцевого урядування. Якщо говорити про охорону здоров'я, це 5 проєктів, завдяки співпраці нашого департаменту охорони здоров'я з фінансовими організаціями, а також проєктами міжнародно-технічної допомоги. Це 3 проєкти в освіті науки, також завдяки департаменту освіти. Це соціальний захист, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, завдяки якраз співпраці нашого департаменту соціального захисту, а також нашого обласного центру зайнятості. Також це і економічні проєкти, направлені на економічний розвиток аграрних секторів, інфраструктуру і спорт.